Тепер уважно, про що ми заявляли. Нагадую, на сьогодні затори у столиці через перекриття вулиць у центрі міста, адже до нас приїжджають якраз керівництво і високопосадовці з Африки. І от наразі стало відомо, що до Києва вже прибув президент ПАР Сиріл Рамафоса. Він разом з президентом Сенегалу Макі Салом очолюють делегацію африканських країн, які сьогодні відвідують Україну. До неї входять і лідери ще кількох африканських держав, і так само прем'єр-міністр Єгипту. Через приїзд делегації центр в столиці перекритий. На дорогах вже затори. Як повідомив Reuters, африканські лідери їдуть у Київ, щоб поговорити про мирні переговори, бо вони стурбовані продовольчою кризою в Африці, яку спричинила російсько-українська війна, а ще хочуть запропонувати зупинити ордер МКС на арешт Путіна.